Як все просто. Коли каєшся, коли взиваєш і прикликаєш ім'я Господнє, що може бути простіше? В чому тут яке таїнство? Людям придумують це таїнство. Ви не раз будете це слово чути, я буду його повторювати, щоб ви зрозуміли, в Бога немає таїнства для своїх. Це все обман. Таїнство це обман. Бог відкритий в повноті. Він віддав Ісуса, щоб відкрити нам духовне життя, відкрити нам духовне життя, як ми можемо вірою все отримувати? Вірою в благодать. Вірою через благодать. Ми і народжуємося благодатью через віру. Все це зв'язане, воно, воно одне без другого жити не може. Благодать без віри ну, толку з нею. Ну, да, шкода, що Ісус пішов, та Він би й не пішов. Якщо б не даровано нам було спасіння, чого б він прийшов на цю землю грішну? Просто щоб походити, показати, який Бог крутий, що зціляє, по воді ходить, море забушувало, наказав морю, втихне, втихло. Хліб? Да нема проблем. Скільки, скільки є в нас пару буханок? Нема. Я б вам показав, що Христос зробив. А риба? Нема риби? Ну, мене ділити не будемо. <ріст> Благодаттю через віру. І справді я подивився і думаю, Господи, знаєте, просив Господи, кажу, Господь, дай мені слово сьогодні. А за що найбільше переживали апостоли? Давайте почитаємо. Галатам, третій розділ. Коли звертається апостол Павло і каже, ви нерозумні галати, ви знаєте, сьогодні, я думаю, можна сьогодні звернутися і до всіх помісних церков, як кажуть. Ви нерозумні помісні церкви. П... Знаєте, хто це? К... Тоже знаєте. І П. Ну, КПП. Всі три справді нерозумні. Бо всі порушують що? Обітниці. І от читаємо. Лише про одне хочу вас спитати і довідатись: ви одержали духа через діла закону, чи ви двіри в те, що почули. Якщо ми віру отримуємо від того, що почули, то яким чином ми можемо отримати спасіння через дитяче хрещення? Або через виконання закону? Чи ви вже настільки нерозумні, що, почавши духом, тепер закінчуєте тілом? А тепер уважно, тому що всі хочуть зцілення. Всі хочуть звільнення, всі хочуть доброї роботи, всі хочуть добрих заробітків, всі хочуть бути не під прокляттям. Ви знаєте, мені зараз сьогодні був один дзвінок і каже, а в мене син спитався, розказує одна сестричка. Каже, спитався він вже ну, років 15 йому. і Каже: мам, подивися, в нас дід помер від раку. Його донька від раку, друга донька від раку. Тепер наш дід хворий раком. Наш батько був хворий раком, каже: Мам, а що мені очікувати це? Ви розумієте, дитина в 15 років задумалася. І я дякую Богові, що цей хлопець спитав її, тому що він міг носити це в серці в страху. Вона каже, ми розрушили це. Якщо розрушили, я знову ж питаю, яка віра твоя в обітниці? Чому ти не є там, де є Господні обітниці виконані і виконуються далі? Чому ти знаходишся поміж тими, де відкинули обітниці, де просять зцілення, де групи збираються і стукають по, кажуть, по небесам? Я не знаю, хто де стукає, як в них хто виходить, хоч би хтось пояснив. Ну вони все грюкають, стукають і просять. Я не знаю. Де ти, якщо ти ходиш туди і поклоняєшся в тому храмі, де лежать мощі? Та по-іншому ми не достукаємося до християн, по-іншому, ми не дійдемо. Якщо ми весь час про це не будемо говорити, ви розумієте?